Високогірне селище українських Карпат. Воловець з початку війни прийняло в свої обійми сотні вимушених переселенців. Тут їх розмістили у комунальних закладах громади. Забезпечують харчуванням, засобами гігієни, одягом, а найголовніше – дахом над головою. Кінець лютого, на початку березня, ми вже мали групи такі по 15, по 20 осіб, зразу заїжджали. Ми просто на ходу вчилися, це робили перший раз, звільняли класи, наші комунальники збивали просто з дощок тапчани. Ми просили в населення матраци, у підприємців, всі зносили, розміщали, хто білизну приносив, хто що. Реагували, звичайно, зразу, всі люди були розміщені. Наразі триває активна підготовка до навчального року. Тому місцевою владою було вирішено компактно переселити вимушених гостей у два заклади. Ними стали дитячо-юнацька спортивна школа «Верховина» та Воловецький дошкільний навчальний заклад номер 4. У дошкільному навчальному закладі компактно розмістили вимушено переміщених осіб, що прибули на Закарпаття з гарячих точок. Розпочали прийом переселених осіб з квітня. В нас було спочатку, до нас приходили поступово із 9.04. До нас приходили поступово. Ми їх розселяли у кожну групу окремо. Але коли до нас переселили із другого дитячого садочка 19 людей, то ми одних доформували, а другим дали друге приміщення. На сьогоднішній день у нас проживає 53 особи. Забезпечення в нас тепер на цей час дуже достатньо всього. І харчування, і всі гігієнічні засоби. У садочку гостей харчують два рази на добу – сніданком та вечерею. Формують меню в залежності від уподобань своїх гостей, а також готують наші місцеві делікатеси. Найбільше до душі переселенцям припали гамбовці. Діти, наприклад, люблять гамбовці закарпатські, дуже люблять. А отак люблять випічку, люблять, котлетки люблять, рагу овочеві люблять з баклажанами, з усіми тими овочами. Випікаємо їм баклажани такі, як відбивну, пожарюємо їм. Картошку люблять, пюрешку люблять. Сьогодні, наприклад, ми варили суп рибний з рибою. Риба жарена на нас постійно є. Продуктами забезпечені, каже пані Марина. З Львова привозять, ООН привозить, різні фірми привозять, нам дуже добре привозять харчування. Є і м'ясо, є в нас риба, навіть воєнні нам допомагають. Умовами у закладі жителі задоволені. Нам тут подобається, нас дуже гарно тут зустріли. Кажуть, дівчата, ми вас чекали. От. І кормлять, і живемо, всі умови, якщо щось треба. Обращаємося і нам все дають. Нам дуже подобається. Вже близько 5 місяців у садочку проживає родина. 4 сестри з дітками приїхали з Донеччини. Кажуть, дякують, що доля привела їх саме сюди. Головне, що мають змогу бути разом у безпеці. Свій дім та родинний затишок вже створюють тут, на новому місці. Дякуємо, що нас прихистили тут. Дуже стараються, ми дуже їм вдячні за це. І забезпечені, як можуть, так і забезпечують. Кожного дня ходимо, гуляємо з дітьми тут, краєвиди роздивляємося і дивуємося з кожним днем все більше і більше. Краса велика тут. У приміщенні залу для танців наразі стоять 26 ліжок. Новий дім для внутрішньопереміщених осіб, що приїхали на Воловеччину з областей, де наразі тривають бойові дії. Всіх їх тут гостинно приймає колектив Воловецького ДЮ США. Ми розмістили їх у великому залі. Наші комунальщики зробили їм ліжка. Керівники наші знайшли для них матраси, більйо, все те, що потрібно для того, щоб вони могли спати. І зробили їм таку кімнату для того, щоб вони могли тимчасово перебути до певного періоду саме тут. Забезпечують своїх вимушених гостей усім необхідним, каже очільниця закладу Наталя Русин. Це стараємося владнати, стараємося знайти можливість для того, щоб їм зробити комфортні умови. Мається на увазі, перегородки.
Да? Іде мова така. Якщо ми зможемо це зробити, то я з ними вела бесіду, то вони сказали всі, чоловіки на одну сторону, жінки на другу сторону. Тобто є така можливість. Тепер мова йде про шафи, бо не мають шаф, або тумбочки, не знаю що, або полички. Для того, щоб можна було, бо вони багато мають речей, треба якісь ті речі скласти, тому що ті речі займають багато місця в цілому залі. Вчитися вживатися разом доводиться, проте виникають і труднощі між тимчасовими сусідами. Люди різних віків, люди з різних областей, жінки, чоловіки, вони живуть разом в одному приміщенні, тому десь якісь моменти бувають такі, що їм щось не подобається, але ми це стараємося владнати. Гуманітарною допомогою заклад також забезпечують. Зокрема, співпрацюють зі Львовом та містом-побратимом з Німеччини. Допомога гуманітарна є. Скажемо, нам два рази провозили Львів продуктові набори, які роздавалися всім переселенцям Воловеччини. Закарпатці продовжують допомагати українцям, чиє мирне життя забрала війна. Кожен житель закладу прагне повернутися додому, у рідні стіни, та повернутися до нашого краю у якості гостей, а не вимушених переселенців.